І я хочу дати слово нашому колезі, моєму колезі Олександру Михайлюку, доктору історичних наук, завідувачу кафедри документознавства та інформаційна діяльність нашого університету, Українського державного університету науки і технологій, у співавторстві з Вікторією Вершиною, кандидатом філософських наук, доцентом кафедри філософії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доповідь має назву «Книга та бібліотека в реаліях кліпкультури». Будь ласка, Олександре. Пане Олександре. Так. Наша доповідь присвячена проблемі, здавалось би, цілком очевидній. З нею ми стикаємося повсякчасно. Не можна сказати, що ця проблема залишається непоміченою. І присвячена досить велика література. Але в бібліотечному середовищі, принаймні в українському, як нам здається, вона недостатньо артикульована і усвідомлена. Тим більше, що ця проблема торкається бібліотеки і їх діяльності безпосередньо. Становлення інформаційного суспільства більшістю дослідників трактується як становлення нової культурно-цивілізаційної реальності. Втім, говорячи про феномен інформаційного суспільства, ми маємо справу більшою мірою з умоглядною концепцією або певною ідеологемою, ніж з реальністю. Інформаційні технології розглядаються як системоутворююча складова сучасної цивілізації та причина її глобальних трансформацій. Але технології та засоби масової інформації – це лише інструмент, який дозволяє зробити обмін інформацією більш зручним і швидким. Розвиток технологій не породжує, а загострює та посилює ті протиріччя та проблеми, які реально існували в суспільстві і культурі. Можливість зникнення книги під впливом комп'ютерних технологій турбує культурологів з кінця минулого століття. Парадокс полягає в тому, що загроза книжковій культурі становить прогрес у сфері поширення інформації, котрий робить тексти більш доступними. Та проблема полягає, як знову ж таки говорю, не в технологіях, а в мисленні та в потребах потенційного читача. За висловом Жака Бодрияра, ми знаходимося у світі, в якому стає все більше і більше інформації, все менше і менше смислу. В світі склалася ситуація, коли інформаційні потоки перевищують можливість людства по їх ефективному використанню. Надлишок інформації призводить до того, що людство стикається з масою когнітивних та психологічних проблем. Говорять про антропологічну кризу або навпаки, антропологічний поворот в сучасній культурі з позитивними чи негативними конотаціями. Але так чи інакше відбувається зміна в людській свідомості і способах мислення, модифікація самого принципу людського світосприйняття. Згідно з теорією цивілізації Маклюїна, на сучасному етапі свого розвитку суспільство трансформується в є-суспільство або глобальне село. Розвиток електронних засобів комунікації повертає людське мислення до дотекстової ери, де лінійна послідовність знаків перестає служити культурною основою. Електронні комунікації формують тип сприйняття відмінний від текстового. Та загрозу книзі становить не відмова від тексту як такого, а відмова від довгого, цілісного, лінійно побудованого тексту. Вжиток входить поняття кліп-культура. На феномен кліпової культури вперше звернув увагу Тофлер, який розглядав це поняття як складову загальної інформаційної культури. Тофлер ввів термін «бліп», тобто мозаїчне сприйняття світу, яке виникає з аудіовізуальної електронної інформації. Як відповідь на збільшення кількості інформації, виникає кліпове мислення. Збільшення обсягу інформації при обмеженні часу на роз'яснення та усвідомлення проблеми призводить до мозаїчного сприйняття інформації. Таке сприйняття відбиває суть масової культури. Людина вже не читає повні тексти. При цьому свідомість орієнтована на прискорене отримання інформації. Формується фрагментарне мислення, що не охоплює процес в цілому. Це, зокрема, призводить до поверхневості сприйняття та розуміння, до втрати стійкості та глибини знань.
Глобальна інформатизація змінює розумову діяльність людини. Вплив інтернету позначається на процесі інтерпретації інформації. Ілюзорна можливість отримати готові відповіді на будь-які питання знижує інтерес та здатність до самостійної мисленевої діяльності. Традиція стає свого роду архаїчним пережитком. Власне мислення замінює мережева пошукова система. Аналітичне мислення, спрямоване на розуміння та на осягнення смислів, витісняється кліповим мисленням, здатним до оперування великими обсягами інформації, але без відповідного її розуміння, осягнення смислів. Таке кліпове мислення робить людину схожою на машину, котра обробляє великі потоки інформації, але не проникає в її суть. Відбувається, якщо можна так сказати, інтелектуальне спрощення людини. Сучасний стан інформаційного простору отримав в літературі назву «постправда». Людина в умовах інформаційної перенасиченості та суперечливості інформаційного контенту перебуває під постійним інформаційним тиском з різноманітних джерел інформації. На цьому тлі зростає недовіра до інформації взагалі. З одного боку, так помічається, спостерігається масова недовіра до усіх засобів та джерел інформації. З іншого ж, можливість обрання для себе тих чи інших варіантів найзручнішої правди, як опори для власного світогляду. Мова екранної культури – це мова екранних яскравих образів, які легко сприймаються і не мають особливо глибокого змісту. Вони не передбачають глибокого аналітичного мислення. Носій кліпового мислення важко сприймає графічний текст, який для засвоєння необхідно читати, тому що у нього слабко розвинене мислення, яке називають книжковим, що передбачає певний ступінь напруги уваги та розуму. У своїй статті «Чи робить Google нас дурними?» Нікола Скар писав: «Протягом останніх кількох років у мене було неприємне відчуття, що хтось або щось втручається в мій мозок, змінюючи нейтральні схеми, програмуючи, перепрограмуючи пам'ять. Наскільки я можу судити, мій розум не зникає, але він змінюється. Я думаю не так, як думав раніше. Я відчуваю це найсильніше, коли читаю. Раніше було легко зануритися в книгу чи розлогу статтю. Мій розум занурювався в розповідь чи полеміку, і я годинами прогулювався довгими фрагментами прози. Це вже рідко буває. Зараз моя концентрація часто починає падати вже після 2-3 сторінок. Я вередую, втрачаю зв'язок і починаю шукати, чим би зайнятися. У мене таке відчуття, ніби я весь час повертаюся до тексту. Глибоке читання, яке раніше було природним, стало боротьбою». Ну, сучасний український філософ Назім Хамітов взагалі називає Google мислення небезпекою для Homo sapiens. Суть цієї загрози в його розумінні у втраті творчого мислення. Людина з планшетом на всі випадки життя стає придатком інтересу, то інтернету, хоча вважається саме інтернет її придатком. Варто додати, що з кінця ХХ століття постала проблема функціональної неграмотності. Функціонально неграмотні люди прямо визнають, що не люблять читати. Вони не спроможні зосередитися і осмислити досить великі та за обсягом тексти, не розуміють сенсу прочитаної книги, не можуть написати досить об'ємний, логічно зв'язаний текст. Виникнення функціональної неграмотності в західних країнах співпало з першими відчутними кроками в сфері переходу до інформаційного суспільства. Причини функціональної неграмотності пов'язують зі збільшенням інформаційних потоків, які впливають на людину. Ну, функціональна неграмотність набула досить широких розмахів навіть в західних країнах. Якщо раніше ставилося завдання боротьби з функціональною неграмотністю, то сьогодні вже ведуться пошуки шляхів взаємодії з нею, як і з кліповим мисленням. Ну, епоха модерну співпадає з епохою Гутенберга. Основи модерну були покладені і закладені друкарством. Але модерн – це не лише гуманізм, раціоналізм і наука. Модерн – це ще й масова культура, яка прийшла на зміну народній. І початок масової культури поклала книга. Книга з самого початку мала розважальний такий напрямок також. Але на той час переважаючим став науковий і індустріальний напрямок. Три хвилини. Так, ну,
Добре, ну я буду тоді закінчувати так, що Умберто Еко ще в кінці ХХ століття писав про те, що середні віки вже розпочалися. Але ми в більшості того не усвідомлювали і не сприймали його слова всерйоз. Зараз же ми маємо віднестися до цього з усією серйозністю. От є такий сучасний анекдот, особливо актуальний для українців. Якщо ти просипаєшся, прокидаєшся вранці, а навколо війни та епідемії, значить і ти опинився в середньовіччі. На думку Умберто Еко, модель середніх віків допоможе нам зрозуміти те, що відбувається в наші дні. І те замаклюєне проглибинне село, глобальне село, в принципі, узгоджується з цим твердженням. Постдрукарський чи навіть постписьмовий стан культури, сучасної культури, закономірно набуває спільних рис із догутенбергівською ерою. Однією з прикмет нового середньовіччя можна назвати і нове варство, як зовнішнє, так і внутрішнє. Якраз воно і проявляється у ставленні до книги і читання. Варто підкреслити в цьому плані, що особливу роль у збереженні та розвитку культури в часи середньовіччя відіграли бібліотеки. Тут згадується і виведений Умберто Еко образ сліпого бібліотекаря Хорхе Бургоського, котрий ретельно зберігав книгу, хоча й вважав її шкідливою та небезпечною. В цих умовах треба реалістично оцінювати перспективи бібліотеки. Книга була елітарним атрибутом інтелектуалів, і, схоже, вона існує тенденція повернутися до цієї ниші. Бібліотеки зараз не можуть розраховувати на масового споживача. Більшість буде задовольнятися інтернетом, Гуглом та Вікіпедією. Натомість бібліотеки намагаються заповнити прогалину цю функціями, їм від початку непритаманними, там, скажімо, хаб-простір, коворінг тощо. Кожен, на наш погляд, має виконувати свої функції. Ну, як писав ще Конфуцій, правитель має бути правителем, підданий підданим, чиновник чиновником, батько-батько, син сином. Додамо від себе, що бібліотека має бути бібліотекою. На наш погляд, сьогодні проблема полягає не стільки в тому пошуку інформації, скільки її відсіянні, фільтрації. І бібліотека має зосередитись на своїй основній функції – функції інформаційного посередництва. От вчора на конференції Міро Пушнік наголошував в своїй доповіді на тих завданнях, які стоять перед університетськими бібліотеками в сучасних умовах. Зокрема, він посилався на Сан-Франциську декларацію про оцінку наукових досліджень. В ній говориться про необхідність оцінки самого дослідження, а не журналу, в якому його опубліковано. Науковий зміст статті набагато важливіший, ніж показники публікаційної активності або репутація журналу. Пане Олександре, вибачте, останнє правило. Так, я закінчую. Ще вам дякую. Я знаю, що 99,9% присутніх тут, які працюють в сучасній бібліотеці, вони розуміють ситуацію, вони живуть в реальному часі, і вони готові і дуже гнучкі, і вони можуть, зберігаючи функції, родові функції бібліотеки, вони можуть йти вперед і опановувати ті напрями роботи, які, як ви кажете, повинні бути тільки родовими. Тобто це дуже дискусійне питання, можливе для якоїсь іншої аудиторії, але не для нашої. Ну, можливо, воно дискусійне, але ми бачимо, що бібліотеки більше займаються непритаманними їм функціями. Вже притаманними. Ну, добре. Ми з вами поспілкуємося, бо ми з вами в одній групі з якості освіти, і ми безпосередньо зможемо це безпосередньо очі в очі спілкуватися на цю тему. Щиро дякую.